РФ після інавгурації так званої Путіна обговорюють можливі кадрові перестановки у Міноборони та Генштабі. Російський генерал Сергій Суровікін, відсторонений від посади командувача ВКС Російської Федерації після торішнього невдалого закладу ватажка Вагнера Євгена Пригожина, схоже, повертається до Росії з африканського заслання. Принаймні про це активно пишуть Z-пабліки. Вони публікують відео, на якому генерал Армагеддон, як його називають, летить у літаку. Про можливе повернення Суровікіна до РФ пропагандисти писали ще минулого тижня. Вони повідомили, що засланцю генералу підготували нову посаду, але не уточнили, яку саме. Чутки підігрівали нові фото Суровікіна, який не з'являвся у публічному просторі після згаданого закладу. Тепер же Z-канали повідомляють, що після інавгурації російського диктатора Суровікіна, яка відбувалась напередодні, можуть призначити на посаду начальника Генштабу Збройних сил Російської Федерації, де він замінить Валерія Герасимова. У свою чергу на пост міністра оборони Російської Федерації, який зараз обіймає Шойгу, нібито призначить губернатора Тульської області Олексія Дюміна. Вважається, що Дюмін був одним із організаторів переговорів із Пригожиним під час походу вагнерівців на Москву. За інформацією тих же Z-пабліків, кандидатури Суровікіна та Дюміна розглядають до 15 травня. Потім у РФ планують оголосити нову хвилю мобілізації. Нагадаю вам, що Дюмін – це колишній ад'ютант Путіна, його охоронець, який багато років перебуває в близькому оточенні до диктатора і свого часу вважався одним з найпопулярніших політиків Росії. Якщо говорити загалом про проблеми Росії і чим вона хотіла шантажувати Європу, Старий континент, Україну, і абсолютно цей шантаж провалився. Про що я кажу? Про «Газпром». Отримавши перший за 25 років і рекордний за всю історію збиток, «Газпром» розпочинає, вслухайтесь, розпродаж майна. У середу компанія оголосила про пошук покупців на великі об'єкти нерухомості в Москві та Підмосков'ї. Серед них офісні будівлі, санаторно-курортний комплекс, який називається Imperial Park Hotel and Spa, нежитлові приміщення, а також автостоянка на 96 місць поблизу головного офісу компанії в Москві. Рішення ухвалено з урахуванням завершення переїзду компанії групи «Газпром» до Санкт-Петербургу. Так пояснюють в прес-службі цієї компанії. Торік «Газпром» отримав 629 мільярдів рублів чистого збитку. Прозвітував про падіння виручки на 27%. Газовий бізнес компанії, що оперує найбільшими запасами на планеті, став збитковим, а борг «Газпрому» досяг рекордних майже 7 трильйонів рублів. Вимкнувши газ більшості європейських країн у невдалій спробі досягти поступок по Україні, Кремль позбавив «Газпром» головного ринку збуту, зв'язки з яким вилаштовувалося майже півстоліття. За підсумками року «Газпром» поставив на експорт лише 69 мільярдів кубометрів газу. Мінімальний обсяг з 1985 року. Порівняно з 2022 роком обсяги прокачування за кордон скоротилися ще на третину.